Як добре. Видів би мене тато зараз. Він би теж захотів. Лежеш, блях, ноги віддихають. Сирість. Квіточки. Косульки. Йоф, не бабай. У мене загорілися очі. А, я певне курити лишу назавжди. Села. Блядь, а з них самогонку не можуть було робити? Кру, так пахнуть, блядь, я би така самогонка була. Сильно, блях. Ні? Блядь, піздец. Ну, всім привіт. З вами Соавтор Реальний. Ми сьогодні вирішили, в зв'язку з тим, що досить непогана весна прийшла, вирішили зробити бабусі вурини, такі вдарити, от такі, типу парканця. От. Бо її почали їздити по присадибі, бо з лісу так зручно тягати цей деревину. Ну, все би та нічого. Але ми зараз підемо подивитися на козульки. То є моя любима тема, і буде така штука, яка називалась в мене «Вуйцо і срач», то тільки це буде версія X, тому що я вже і заплутався, скільки частин було. От, і що я можу сказати? Йдемо, йдемо в ліс. Це ми вирішили таку зйомочку зробити, от, тому що в мене появився новий iPod. Новий, новісінький айподчик, от, який стабілізує відео, так. І я вирішив зробити обкат. Вирішив. От, зараз ми вам покажемо козульки, всякі такі квіточки. І, що саме головне, чому срач? Чому вуйцо і срач? Зараз ви це побачите. Оператор, подивись, що тебе під ногами. Вийди. Ну так що ти не на, йдеш? На тебе, братан, куди далі? Ну так не бійся, не бійся, не бійся, не помреш, не помреш, срачі, спускайся. Спустись, це тебе теж стосується. А мене чого? Ну, тебе теж стосується це. Тому що ми ще тему алкоголю не зачепали. Я думаю, невдовзі зачепимо. Ну прошу, будь ласка, пройди, покажи людям. Мене покажи. Тебе. Знаєш, теж показую. О, дивіться. А в нас красота, яка, в якій мій оператор чуть не впав. Це просто брильянти, брильянти нашої такої красивої штуки в природі. Давай, давай, йди, ну що ти стоїш? Куди далі ти зараз впаду дійсно? Давай, ну впадеш, нічого, спасемо. Не ти перший, не ти послідний, якби що. Отак виглядають козулючки, йой, мої файненькі козулючки, моя любима тема, такі квіточки милі. І от вони ростуть в такому звалищі. Нікому не соромно, всі привикли. А що, не спустися туди? Та давай хоч до води дійдемо, подивимося, яка питна вода файна там тече. Колись я пив з того джерела, а що тепер, я й не знаю. Я своєму як двоюрідному брату покажу, то він просто офігіє, шокується просто. От. Так що треба буде йти, треба буде показати. Поки хтось не засоромиться, розумієте, то доти воно не буде порядку. Ну, а я вже не вперше з такою темою стикаюся. У мене вуйце і срач, програма, близько 200 випусків, які нікому не потрібні. Хоча топ був, уборку зробили. От. Правда, через півроку. От, коли вже знімав, що ліс, ну, дуби вирізали, то вже зразу на другий день комісія була. Ну, це все відповідно, відносно. От. Щоб ви так собі розуміли. Просто подивимося, покажемо. Ну, я гвоздь гвоздьом, але давайте, напевне, відірвемося від мене. Я оператора трохи освобожу від служби. І покажемо, значить, як воно виглядає. В моїх руках ця техніка буде трошки професійніше. Давайте я вам покажу,
От, будь ласка, дивіться. Ну хіба ж це не свято? Але я не знаю для кого. Хіба ж це не свято? А, це два в одному. Поки що. Представляєте собі? Ну, це справа то не в тім. Не все так погано. Погане починається з самого себе. Так завжди було. Погане тільки з себе можна знайти і побачити. Тому я вважаю, що це і моя вина. Ну, як не вина, а мій провтик, тому що я це вже давно мав би був відзняти. Як? Село моєї бабусі. І я пропустив отаке от невігластво. Ну, це мені мінус. Це мені мінус. Я би ще вам ліс показав. Все був такий чистенький. Я думаю, то що я буду йти? Такий чистенький ліс. От. Ну тут, звичайно, вже красивіше. Тут одні хлопці зробили кірничку. Все дуже класно. Можна водички напитися. Там, позіймаєш. Так. Я построю в себе дуже серйозного журналіста. Ну, хоч тут не накидали, звідки воно витікає. Відтікає від досить нетоненької берези. Це значить разом з березовим соком вода? О, метаболізм. Ну що, ще подивимося трохи? Йдемо? Трохи посвідкуйте за мною. Насправді весна класна, все класно. Але то, що таке твориться, це недопустимо, воно просто так не пройде. Тому що це, я думаю, що це ж не настільки багато. Що сталося? Намочив? Що, віддав пробив капець на щось. Серйозно? Серйозно. Це може бути бідова ситуація. Не настільки тут так аж багато мусору, да, можна поприбирати за пару тижнів. Але не в тім справа. Справа в тім, що ми це видячи, ми вже, як то кажуть, досить поганий приклад для себе показуємо, для самих себе. Тому що ми проходимо повз оце звалище і... Що ми можемо виправляти в цьому житті, з чим ми можемо стикатися? Ми рівним рахунком можемо пройти повз. От. Ну, я думаю, далі вже, в принципі, аж так дуже не треба йти. Тут я би показував, що таке фаєнне. Ну, так з року в рік, файне росте. Але то, що ми дивимося на свалку і квіточки разом взяті, то це досить не... Досить для нас невтішна ситуація. Ой, яка файна квіточка. Такі гарненькі. От. От. Ну що, на, тримай, що ти там розслабився? Ти оператор чи ти хто? Так що до наступних зустрічей. З вами був соавтор реальний. Випуск «Я і срач», невідома версія X. Якщо так і далі буде продовжатися, то ми дійдемо до версії 3X і буде майже як в блокбастері. XXL. Так, можливо, я ще в надвірну поїду на свалку, там теж дуже красиво. Там досить красиво. Я би там навіть заспівав на тім звалищі. Ну все, всім па-па, сосі-тосі Україна і поїхали далі. Оп.